Все, работаете, Петр Иванович. Собирайтесь, с нами поедете. Чекайте. 28 червня 1941 року Петро Франко під конвоєм НКВД сів до потяга, що прямував на схід. Його, як депутата Верховної Ради УРСР та директора музею Івана Франка, евакуювали зі Львова, який от-от мав опинитися в руках нацистів. Більше живим рідні його не побачили. Пройдемте. Його життя могло стати сюжетом захопливого роману. Один з перших пропагандистів здорового способу життя та засновників українського пласту. Командант Летунського відділу Української Галицької армії. Один з піонерів української військової авіації. Хімік-практик. Автор 36 винаходів з переробки молока. Талановитий письменник і перекладач. У Харкові 33-го він був свідком Голодомору і говорив людям правду про цей злочин. Його долю вирішив розчерк пера Лаврентія Берії. Цілесообразно розстріляти. Але історія все розставляє по своїх місцях. Петро Франко – легенда, яка повертається.